дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. В Євангеліях в Марка і в Матея ще до цього додане пару слів, що він говорив як той, хто має владу, а не як книжники. Лука чомусь цих книжників не згадує. Ну і, звісно, цей додаток якось нам трохи уяснює, що це за влада така була, з якою владою він говорив. Ну, бо хто такі книжники? Книжники – це вчені в законі Мойсеєвім, які самі його читають і вивчають, і потім іншим людям переказують, навчають також інших людей. Тобто виступають як такі вчителі закону, але не законодавці, не як Бог, який дає цей закон, ці заповіді. І, звісно, зовсім по-різному вони говорили. Але з іншої сторони, цей додаток також якби зменшує трохи це ж значення. Ставить Ісуса трохи вище за цих книжників, але і не більше того. Адже пророки теж говорили не так, як книжники. Іоанн Хреститель, наприклад, їх слова теж були з силою і з міцю. І вони теж переказували Слово Боже, яке було як той меч обосічний, який різав їхні серця. Але Слово Христа було вище навіть за їхнє слово. Бо пророки, Іоанн Хреститель – це тільки голос, а Ісус – це само Слово Боже, яке промовляє до нас. Не тільки як законодавець, але й той, хто, через якого Всесвіт було створено. Той, якого Слово Боже, яке все творить, через яке все сталося, що мало статися, і без якого нічого не сталося, як Іоанн про нього говорив. І, звісно, це було слово не тільки що з владою, а це і була сама влада Божа. І тому йому коряться все творіння. Не тільки бісам наказує, нечистим духам, і вони виходять. Йому підкоряється весь Всесвіт, вітри, бурі, дощі, все, що завгодно. Вся природа йому служить, бо це є слово Боже, яке йому наказує всьому. Весь Всесвіт слухняний Богові, крім людини, тому що Бог дав людині вольну волю. І людина, якщо кориться Богу, якщо слухається Його, то тільки тому, що сама цього прагне, сама з власного вибору, з власної вольної волі прагне служити Богові і хоче бути Йому слухняним. І, власне, цього Ісус не знаходить в цих людях. Так, вони дивуються з Його вчення. Вони переказують іншим. Вони дивуються, що це за слово таке. О, щось такого дивного. Подивувалися трохи, поахали, а потім розійшлися по своїх домівках, до своїх справ і забули про це. Бо це ж мешканці Капернауму. А що в іншому місті Ісус говорить про Капернаум? І ти, Капернауме, чи до неба піднімешся, до пекла впадеш? Бо якби в Тирі і Сидоні такі чудеса були, як в тобі, вони б давно вже покаялися. А ти все ніяк не покаявся. І так ці люди стали свідками великих чудес Божих, але не покаялися. Попросту собі, зацінили, о так, це дивовижно було, ми тільки що побачили щось надзвичайне, і все. І потім пішли далі до своїх справ. І так здається, що цей злий дух, то, що він говорить до Ісуса, виглядає так, що він це навіть не від себе говорить, а від цих людей, від цього натовпу, які прийшли подивитися на Ісуса. Оближ, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чому ти до нас прийшов?
Ми і так, то і собі живемо файно, нормально, ходимо до синагоги, робимо вигляд, що ми нормальні віруючі люди, займаємося своїми справами. Навіщо ти до нас прийшов? Прийшов нас вигубити? Тобто прийшов зруйнувати наше життя, до якого ми звикли, наш бізнес, наші справи, наші плани на майбутнє. Що ти від нас хочеш? Щоб ми це все кинули і почали духовним життям жити? Ну, не хочемо ми. Ну, ми можемо там пару разів на день помолитися, але вистачить нам цього. Не треба нам чогось більшого. Ми знаємо, хто ти такий святий, бо ти святий Божий. Але ми нормальні люди. Це все, що ти кажеш, це не для нас. Ми хочемо своїм нормальним, сірим буденним життям жити, і не треба нас чіпати. Так можна сказати, що цей демон так насправді висловлює те, що вони боялися сказати, те, що вони мали в своєму серці, але не сказали. І таке, на жаль, буває також і з нами. Амінь.